Будівництво першої черги спортивно-оздоровчого і торгово-розважального комплексу на березі Дніпра в районі Вознесенівського ринку в Запоріжжі розпочалося в 2018 році. За словами запоріжанки Марини, котра живе поруч із пляжем, спочатку будівельних робіт там був встановлений паркан із сітки, а зараз поставили суцільний. Через це вона та інші не можуть без проблем дістатися до пляжу. Ворота є там. Ви не маєте права загороджувати. Як ви будете гуляти з собаками, якщо там працює техніка? Я ось тут по березі завжди гуляю з псом. Я не розумію вашого невдоволення. Навпаки, зараз це робиться на краще для міста. Об'єкт будується, будують доріжки, по яких ви зможете гуляти. Ви зараз спеціально тут поставили паркан, щоб ми звикли, що це тимчасово. Чому закритий доступ? Вихідні – це обов'язково, ми сюди приходимо. Муж у мене тут кожен день. На вихідних ми завжди сюди приходимо. Чоловік мій морж, він ходить сюди щодня купатися. Користується цим пляжем. Також ми тут із нашим псом гуляємо двічі на тиждень і щовихідних. Тут гарне місце, аби побути на природі, а тепер ми це собі навряд чи дозволимо, бо тут встановлюють паркан. Цей пляж був доступний для двох районів міста. Тут завжди багато людей було. А тепер тут весь пісок змішали з будівельними матеріалами. Спочатку тут був паркан з сітки, люди його зняли, аби можна було підходити до води, а зараз встановлюють постійний паркан. Але ж вони не дотримуються санітарних норм, бо його ставлять аж до води. Ми ж не проти, хай будують, але вони ж обмежують доступ до води, до пляжу. Чому ми потім повинні платити за пляж? Для мене пускай строїться, пускай у кого є бабки, пускай купаються в тих басейнах. Як на мене, то хай будують. Для тих, в кого є гроші, хай купаються тут в басейнах. А в тих, в кого немає грошей, хай мають доступ до пляжу, до води. Не треба ставити ніяких парканів. Я тут вже купаюся 20 років і взимку, і влітку, спортом тут займаюся, відпочиваю. Хай просто працюють за законом. Зараз от вирубають. Зараз ось вирубують дерева, обіцяють щось посадити. Незрозуміло, який тут буде доступ далі до пляжу. Зараз все загороджують, ми хвилюємося. Я картину проєкту бачив в інтернеті, але хто знає, як далі буде? Влада Дніпром не займається. Річка брудна, зате он щось собі будують. Тут вже 5 років моржую. Я тут майже щодня. Тут гарне місце. Ідея будівництва хороша, але головне, аби доступ для всіх був до пляжу. Зараз обгородили парканом все, тобто через нього я ж не полізу, а він аж до води доходить. Замовником будівництва є фірма «Фінінвест». Будівництво об'єкту ведеться згідно діючих норм українського законодавства та норм будівельної, проєктної, містобудівної документації. Встановлення тимчасового огородження є передусім обов'язком нашим та вимогою нормативних документів. Огородження встановлене тимчасово на період будівництва. І це передусім питання захисту життя та здоров'я громадян від ризиків, які за собою несуть процес будівництва. Відкриття заплановано на це літо. Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення безперешкодного доступу громадян до узбережжя водних об'єктів для загального водокористування, який забороняє обмежувати доступ до узбережжя морів, річок та інших водних об'єктів, вступив у дію 21 листопада минулого року. В разі його порушення передбачені штрафи від 200 до 400 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян і від 400 до 700 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян для посадових осіб. При повторних діях, вчинених упродовж року, сума збільшується. За словами Віталія Лисенка, начальника інспекції з благоустрою Запорізької міської ради, він має з'ясувати, чи правомірно встановлений цей паркан. Там був виданий дозвіл на будівництво, і він здійснюється в рамках чинного законодавства. Я зафіксував собі питання щодо паркану, яким огороджений даний земельна ділянка, бо згідно земельного законодавства, справді, власники і орендарі земельних ділянок мають право огороджувати будівельний майданчик, огороджувати виділену земельну ділянку паркану. Проте, а вже ж це є водоохоронна зона річки Дніпро. Які результати перевірки щодо законності встановленого паркану навколо забудови, дивіться у подальших випусках новин. Альона Наталуха, Маргарита Галіч, Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.